Вітаю вас, дорогі телеглядачі в ефірі. Програма завжди цікальна, завжди пізнавальна програма, де ви можете почути відповідь на досить цікаві питання, важливі питання, важливі питання для життя, а особливо для духовного життя кожної людини. Програма Духовне джерело. В гостях у нашій програмі, кандидат богослов'я проторей, отець Олександр Гук. І сьогодні ми будемо розбирати цікаву тему. Цікаве питання про посередництво у богоспілкуванні. Дійсно, це тема близька кожній людині, тому що сама природа людини, можна сказати, устроєна так і сформована так, що ця потреба в нас у кожного є. І всі ми шукаємо чогось такого містичного, абсолютно ідеального. По факту шукаємо Бога. Та багато людям здається, що в цьому пошуку і в цій бесіді з Богом людині не потрібен посередник. І ми знаємо, дійсно. Неодноразово це ставиться як докір церкві, докір со сторони сектанства, різних сект, домінацій, різних релігійних новоутворень, що посередника у богоспілкуванні не потрібно. Тому сьогодні ми постараємося розкрити це питання, дати відповідь, обґрунтувати, чому все ж таки посередник потрібен і як це обґрунтовано? Як це обґрунтовано із сторінок святого письма, як це обґрунтовано із вчення святих отців і як взагалі практика, а це ми знаємо. Багатотисячолітня практика церкви про це яскраво свідчить. Тому, отець Олександр, почнемо, напевно, з самого початку. З Скоренє питання: чому ж все ж таки в людини є ця потреба до Богоспілкування? Вона, не мову, онтологічно закладена в людину. Це один з таких антропологічних ефектів людини. Нам потрібен Бог, нам потрібно спілкування з Ним, і це, знову ж таки, спілкування не єдиної особи, це спілкування особистості з особистістю. Ви знаєте, прекрасний вислів, який дуже часто згадують. Що душа людська за своєю природою християнка, це означає, що дійсно людина шукає Бога і відчує велику радість, коли вона його знаходить. Відносно посередництва, що можна сказати? Ви знаєте, був такий період в історії людини, коли посередник і не був потрібний. Це до гріхопадіння. Ми знаємо, що наші прародителі Адам і Єва мали велике щастя. Тому що у них було вічне життя, було все необхідно, але саме велике щастя було, що вони мали безпосереднє богоспілкування. Тобто це була основа й основ, це джерело вічного життя, богоспілкування, яке було до гріхопадіння. Внаслідок гріхопадіння, як ми знаємо, втрачається і життя вічне, приходить смерть, страждання. І така сама ну, фундаментальна втрата це втрата богоспілкування безпосереднього. Так що вже в цьому відношенні святе письмо нам свідчить про те, що безпосереднє богоспілкування було втрачено, і тут виникає необхідність в посередництві. Як вона формується, ця необхідність? Про ну, це нам досить детально розповідає святе письмо, яке являється, по суті, джерелом ну, Богопізнання. І історію цього Богопізнання, пізнання, як ми знаємо, що ця історія розвивається послідовно, тому що внаслідок гріхопадіння, як ми вже відмітили з вами, безпосереднє богоспілкування з істинним Богом втрачається. Людина стає недосконалою, вона грішить і втрачає її знання про істинного Бога, як відомо. Якщо ми гортаємо сторінки Святого Письма, то історія ну, розгортається досить драматично, як відомо. Авель і Каїн, вбивство. Авель, якби, ну все-таки людина, яка ще може утримувати це спілкування з Богом, шукає його, Авель вже втрачає. І таким чином історія людства розвивається в такому напрямку, що істина богоспілкування втрачається, і тоді правда виникає необхідність у посередництві. Якщо узагальнити, узагальнити цю тему, нашу, то звичайно, хто ж є для нас посередником? Якщо ви так ставити питання, звичайно, це церковний простір, це церква. Але як воно виникло, ну, звичайно, треба, як кажуть, згадувати всю історію спасіння, як і ця історія формується. До 11 глави книги буття, як відомо, ця історія досить лаконічна. Вона розгортається в такому якби послідовному плані, але в той же час дуже лаконічно. Ми знаємо, що ну, зароджується вже якби таке відношення до світу і формується такий світогляд, як ми визначаємо, язичницький. Тобто втрати віри в істинного Бога вже відсутні, але людина шукає таким чином, формується таке, ну, скажімо, не посередництво, ну, язичництво в своїй природі, як такий. Ну, в цьому відношенні можна говорити дуже багато, дуже багато чому, тому що до 11 глави книги Буття, як ми вже з вами відмітили, лаконічно розгортається ця історія людства, що були цивілізації. Ці цивілізації визначені дуже високим розвитком. Про це вже багато говорилось, і про це багато пишеться. Розкриваються нові сторінки, і археологи, і вчені дивуються, що ж за цивілізації. Про які ми нічого не можемо сказати, але матеріальні пам'ятники присутні. Ну, тут можна згадати єгипетську цивілізацію, перш за все, чому, тому що сама Біблія, біблійні події безпосередньо зв'язані з Єгиптом, як відомо. В Єгипті формував свій світогляд і готувався до великої місії як Потім із Єгипта виходить народ, який вже мав би знати про істину Бога і так далі. Тобто, по суті, історія спасіння. Розгортається в контексті єгипетської цивілізації, як Ну, Можна тут згадати вихід із Єгипту і так далі. Але є інші цивілізації надзвичайно розвинуті, а Сірово Вілонська, будь ласка, дуже розвинута, оці чудеса світу, де не вражаються цим просто матеріальним, матеріальним досягненням цих цивілізацій. Потім можемо згадати цивілізації. Південної Америки, про які дуже мало відомо, але розкриваються матеріальні пам'ятники, і там дуже багато таких несподіваних знахідок, як ми знаємо, ці піраміди, де знаходять у зарослях у джунглях, які зорієнтовані відносно космічного простору. Піраміди єгипетські, так само, це велика загадка. Але всьому письмі про це дуже лаконічно сказано, що були люди із Поліни, ну, із Поліни. Не тільки, скажімо, такому безпосередньо матеріальному аспекті, що це були дуже люди могутньої фізичної сили. І ви знаєте, підтверджується це, археологи знаходять таких людей, які вражають своїми розмірами, знаходять і дивуються. І там різні гіпотези виникають, як це могло бути, що це за люди. Отець Олександр, якщо так обособити, можна сказати так, на допотопний світ, в принципі, поділявся, бо диференціював себе на два прошарки людей, на, дві, на два напрямки. Це люди, які знали Бога, і люди, які не мали бажання знати цього Бога. Тобто люди свідомо протестували проти Бога. Дивіться, таке питання ще. Якраз ми згадували райський період людства. Тобто це перше, перше творіння, ідеальний світ. Тобто, ідеальний світ, ідеальний адем, рай, спілкування напряму живе спілкування з Богом. Дивіться, яке питання цікавить мене, і думаю, цікавить багато телеглядачів. Коли на перших порах Бог спілкується з Адамом і Євом, ми бачимо там абсолютну довіру, абсолютну любов, це те, що домінує в цих відносинах. Тобто на фоні цього і відбувається спілкування людини з Богом, творіння своїм творцем. Та одразу після того, як людина вибирає альтернативний шлях, вона згрішає. Тобто вона вибирає життя без Бога, без того, що дає Господь. В відносини між людиною і Богом втручається страх. Тобто приходить ще до того невідома, скажімо так, емоція. Це стикія, це хаос у людському організмі. Чому все ж таки після гріхопадіння в склад людини відходить цей страх? Чому він нарушує? Чому Адам боїться вже Бога? Чому в раю, коли Господь призиває його до себе, Адам, і це де ми знаємо, це, дійсно, це голос не, не лише до Адама, це голос до кожної людини. Де ти? Чому все ж таки Адам ховається і боїться? Чим обумовлений цей страх? От уже на цих перших початках Бог спілкування. Ну, бачите, там є дерево пізнання, і там було сказано, що якщо ти порушиш закон Божий, у тебе відкриються очі, і ти цей страх будеш мати. Ти побачиш, що якщо ти віддаляєшся від Бога, твоя природа спотворюється, вона страшніє. І тому якраз цей переляк був, що вони побачили, що голі нагота. А що це означає? Не тільки в прямому фізичному смислі, що вони побачили, що їхня фізична природа змінюється, і що вона жахлива, вони побачили і внутрішній страх, що віддаляються від Бога. І тому віддалення від Бога це і являється якби показником і спотворення, і цього страху, як такого. Тобто людина відчуває, що без Бога вона безпомішна. І, до речі, тут, якщо продовжити оце ваше питання, є так звані демонічні сили, що падші ангели, так звані, вони дуже страшні, так, але ж вони були прекрасні. Але коли вони порушили закон Божий, віддалились від Бога, і у своєму падінні вони настільки спотворилися, що вони стали страшними. Що навіть їх скажімо такий образ для людини дуже небезпечний. Вони настільки страшні, що навіть на них страшно і дивитись. Ну якщо цю тему це ваше питання розгорнути більш так послідовно. А відносно людини після гріхопадіння, то ми вже з вами відзначили, що безпосереднє богоспілкування втрачено, втрачена ця радість, і людина вже, по суті, живе по своїм гріховним законам. Але Бога вона шукає, вона хоче поклонятись. Так виникає язичництво в усіх своїх аспектах. І такого високого гатунку, ну язичництво це. Скажімо, таке дуже масштабне явище історичне, є язичництво цивілізаційне, як Єгипет Древній, де у них є ця, ця ієрархія богів, язичництво от, і так далі. Воно дуже розгорнуте. Є язичництво примітивне, ну, примітивних племен і так далі, ці всі шаманства. І... Тут багато можна говорити різні версії язичництва, але в цілому якраз відсутність істинного бовпізнання і породжує це посередництво, що виникає магія, виникає вже, скажімо, ієрархія жерців. Ну, скажімо, взяти древній Єгипет. ієрархія жерців це надзвичайно впливова такий прошарок суспільства, який впливає на життя країни в цілому. Вони вивчають космос, вони орієнтуються в космосі, вони формують законодавство і так далі. Сам фараон це Верховний Жрець, бачите. і він якби був таким, ну, скажімо, зв'язуючим таким елементом у житті древнього суспільства, зв'язок з вищим світом і так далі. Тобто, це якби присутність. Божа в їхньому розумінні через жерців, через і так далі, і так далі. Тут ми можемо навіть згадати святе письмо, коли Мойсей приходить до фараона з вимогою, щоб відпустити народ, і там втручаються жерці, і там відбуваються певні події. Пам'ятаєте з святого письма, як там Мойсей, по суті, веде вже боротьбу з цим з жерцями для того, щоб дійсно виконати ту місію, яка на нього покладена. Так що бачите, в цьому відношенні, навіть з формальної точки зору, посередництво воно являється просто необхідним. І в аспекті або пізнання. Чому? Тому що історія спасіння, як ми знаємо, вона формується так поетапно і детально. Ми з вами відмітили допотопний період, трошки розглянули оці древні цивілізації, які, по суті, були вже, ну скажімо. Цивілізаціями абсолютно без е, істинного богопізнання. Тут з'являється, якби ну, така гординя у людей, що вони можуть все. І, по суті, вони формують своє життя відносно своєї гріховної природи. І це відмічено так символічно побудовою Вавилонської вежі. Ну, тобто, що люди по суті, особлюють себе з тим, що вони. Являються ну, такої божественної природи, що вони вирішують це. Ну, це такий дуже образ виразний, що Вавилонська вежа це символ, коли людина вважає посередником якби, свою гріховну природу. Дуже, дуже цікава тут думка, отець Олександр саме Вавилонської вежі. Вона ж не просто будувалася, в Біблії де сказано, зробимо ім'я себе, тобто зробимо собі ім'я. Але якщо дивитися дійсно толкування і розтлумачення цього міста, ми бачимо і багато всі оці говорять, люди намагалися захистити себе від ще одного потопу. Вони не мали бажання відмовитися від цього гріховного життя. Їм було простіше захистити себе від потопу. Тобто ми, роз... ми бачимо, що в них є розуміння Бога, є розуміння морального життя. І вони не мають бажання просто підкоритися ці а та противостояти. Це, це, це актуальна проблема. Хіба вона відсутня зараз? Хіба людство не. Не турбується про своє майбутнє і бачить загрози, але вона вирішує це на своєму рівні, ну, скажімо, такими технологічними засобами, законодавством, обмеженням там, скажімо, ядерної зброї, або як припинити цю екологічну катастрофу і так далі. Тобто людство і зараз робить таку спробу, як би припинити цей негативний процес, але робить це з своєї точки зору, ну тобто своїми силами. А з християнської точки зору, звичайно, все у волі Бога. І там Господь завжди нагадує, якщо ви будете зі мною, то все у вас буде добре. І ця історія спасіння якраз про це свідчить. Оцей народ, який мав знати істину. Бога, як завжди до нього звертались уже пророки, коли бачили занапад, що опам'ятайтесь, у вас є я, ви мене знаєте. І якщо ви зі мною, якщо ви про мене не забудете, будете зі мною спілкуватись, а для цього все є. Опосередковано все, і у вас є храм, у вас є знання закону Божого, вам все відкрито, у вас є релігійне життя, яке ви маєте виконувати. Якраз тут з'являється оця тема посередництва для того, щоб народ знав істинного Бога. Опосередкування мусить бути. А в якому вигляді воно викладено? У вигляді чіткої ієрархії. Мойсей виводить народ. І на протязі цього періоду, коли вони йдуть у землю обітувану, формюрюється це посередництво у вигляді старозавітної церкви. Перш за все, це закон Божий, сінайський, який Мойсей приносить. Мойсей індивідуально спілкується з Богом, але для народу вже передбачено це пересадкування. Ветхозавітна церква закон і чітка ієрархія, відкрити книгу Левіт. А що таке книга Левіт? Ну, скажімо, це якраз формування оцього посередкування церковного ієрархії, первосвященник, священники і левіти три рівні. Формується цей процес, як кажуть, посередника на чіткому такому. Чітко визначеному рівні, який Богом указаний, або книгу в Торозаконі, і взагалі п'яти книжки, коли ви читаєте, як там гарненько розписано, якою має бути скіння, там все в деталях, чисто технологічних, який матеріал має бути, і так далі, і так далі, які розміри. Бачите? буквально, ну скажімо, на технологічному рівні виконується це опосередкування. І тому вже тут уже закладено з Божої волі, що оце посередництво вивидкозавітна церква, але з якою метою. Що Ветхозавітна церква має передати цю естафету вже церкві Церкві Христа. Отець Олександр, досить таке кульмінаційне питання. Ви вже дотично так до нього доторкнулися. Це питання якраз індивідуальної бесіди Мойсея із Богом. Тобто, тут на чітку ми бачимо. Тобто, в священному писанні ми бачимо: Господь не говорить напряму з єврейським народом. Мойсей говорить з Богом. Мойсей ізвіщає волю Божу народу. Народ просить Мойсея. Просити Бога. Тобто ми бачимо дійсно це посередництво, засноване засновано вже в старому Завітчі. Ну, Воно чітко визначено. Якщо говорити про індивідуальне посередництво, звичайно, перш за все треба згадати Авраама, тому що до 11-ї глави книги «Биття», якщо як ми вже з вами відмітили, це по суті доісторичний період, ну допотопні цивілізації, про яку наша історія взагалі нічого не знає, і хронологічно це не зафіксовано. А епоха Авраама, вона хронологічно зафіксована. Це історія в чистому вигляді. Коли вже Авраам одержав це боготровення, індивідуальне спілкування з істинним Богом, уже історія була в буквальному розумінні. Єгипет вже був на стадії свого височайшого розвитку, вже стояли піраміди, вже чітко була розроблена ієрархічна система, релігійна Древнього Єгипту і так далі. І тут усе вже було, розумієте, оце посередництво. Авраам тільки мав побудувати. І що йому Господь говорить? Що в майбутньому твоє потомство буде як зірки на небі, як пісок морський, тобто вказував на ну, планетарний масштаб майбутньої церкви, От, універсалізм і так далі. Це йдемо якраз про новозавітний рівень, а старозавітний рівень Мойсея це ветхозавітний рівень, якби підготовчий. Що буде це посередництво у вигляді старозавітної церкви з усіма її постановами? Їх дуже там багато. І левіти, і книги второзаконні, і Взагалі, вся письмо Ветхозавіту, воно наповнено цими деталями, скажімо, ієрархія, первосвященник, священство, левіти. Досконало все розписано, буквально ну, по буквам. Це Ветхозавітна церква, Якраз посередницю тут чітко визначено. І саме Господь повілів, що саме на такому рівні воно має здійснюватися через церкву. Церковність має бути присутня, тому що народ як такий. Як, як скажімо, історичне явище і біологічне, він може спілкуватися з Богом тільки через церковне посередництво, і така церква була сформована. Отець це це ієрархія. дуже цікаве питання, і напевно потрібно тут маленьке доповнення. Покликання першого священника або першого священника це брат Мойсея Аарон. Тобто, з прямої вказівка Бога… офіційне визначення. А дивіться, Авраам хіба не священник? Ну якщо так брати, Авраам хіба не священник? Чому? В Якому розумінні? Він знає істинного Бога. Істинний Бог до нього звертається, він своїм прикладом може показати навколишньому язичнику світу, що таке знати істинного Бога, як приклад. Потім ми згадуємо цю історію, коли приходить Мелхіседек. Священник Бога Всевишнього, це, це істинний священник, який вже був, по суті, але про нього ми нічого не знаємо. Тобто у цьому відношенні святе письмо дуже лаконічно. Він прийшов, Авраам показав своє відношення до нього, приніс йому дари. І ось, будь ласка, священство, як таке, вже присутнє, і це, по суті, є вказівкою на те, що в майбутньому потомки Авраама будуть будувати саме такий, ну, скажімо. Ветхозавітний церковний простір, де буде священство офіційно визначене, як ви згадали Аарона. Це священство офіційне, яке було визначене для того, щоб упорядкувати релігійне духовне життя. І воно було упорядковано. Там чітко розроблена вся система приношення жертв різних рівнів і так далі. Це все здійснюється через священство. Так що, через це опосередкування церковне, я підкреслюю, і здійснюється релігійне життя цього народу. З якою метою? Що він став основою для майбутньої церкви вже Вселенської. Отець Олександр, якщо далі історично слідим, все ж таки стопами от, Древньої церкви, єврейського народу, виникає дивний інститут, напевно, навіть два інститути. Це інститут пророцтва і суддівства. Дійсно, дуже цікаве звернення пророків до ізраїльського народу, єврейського народу, який відпадає від Бога. Чим далі, тим він більше відділяється. Пророк говорить Що? так, говорить да, Господь да. А, розумієте, а В чому заключається призвання пророче? Пророки завжди вказували на народ, що чітко визначено це посередництво церковне, і в цьому просторі церковному і треба здійснювати своє духовне життя. Якщо воно виходить за межі церковності, так би мовити, то це вже серйозна проблема. А за межі церковності виходили. Тому що чому? Тому що навколо був язичницький світ, він дуже впливав на людей, і таким чином вони втрачали оцю церковність, вдхозавітну, де чітко було визначено, що робити, і так далі. І це було серйозно. Духовною проблемою. Про ці проблеми завжди пишеться. Взяти хоча б для прикладу пророка Ілью. Пророк Іл Яка його місія була? Якраз вказувати і царю, і народу, що він втрачає церковність, чітко визначену, вже сформований церковний простір, він виходить за його межі за межі церкви. Чому? Тому що проникає язичництво, язичницькі традиції. І ви знаєте, от епоха пророка Ілії дуже драматична, тому що. Єдиний Ізраїль розколовся із за того, що в церковність втрачає. Північне царство, ізраїльське, так зване, де й пророк проповідав воно взагалі в духовному розумінні було дуже проблематично, тому що це там цар, уже напів'язичник. Жінка взагалі язичниця, така агресивна, яка. Робить це для того, щоб язичницькі традиції тут приходили, і, так, і таким чином втрачається повністю. І прирок був призваний до цього, щоб вказувати народу, що він вийшов за межі істинної церковності і прийшло вже язичництво. Це загроза, і вона, як ми знаємо, закінчилась так узагалі трагічно, що це царство зникло. Пів, пів, північне. Навіть дата, чітко визначена історично, в 722 році до Різдва Христового, оце північне царство, так званий Ізраїль, перестав існувати, тому що він був знищений. А Сирійської імперії навіть доповнюючи вас, можна сказати. Плачевність цієї ситуації ми бачимо із слів самого пророка Ілії. Він в один з етапів він називає до Бога, що Господь просто призвав його до себе. Він просить смерті, тому що немає людей, яких які поклоняються живому і Богу. Якщо йти Богу. далі, дивіться, якщо йти далі, також повторюється історія. В 722 році зникає північне ізраїльське царство, його знищує Сірія. Більш благополучним було Південне Іудея, так звано, тому що там був Єрусалимський храм. Але бачите, до чого йде тенденція. Якраз тут дуже виразний приклад пророка Єремії. Він також звертається до царів, звертається до народу, що ситуація духовна дуже небезпечна, що вони втрачають церковність. І така ж буде доля, як у цього північного царства, яке зникло. І дійсно, як ми знаємо, у 586 році. Зникає іудея, і знищується перший Русалимський храм уже Вавілоном. Будь ласка. Отець Олександр, чи можемо цього сказати і так трошки підвести такий підсумок? Коли народ втрачає богоспілкування, перестає бесідувати з Богом, перестає узнати, жити тим, що говорить Господь. Дійсно, це може скажімо так негативно і, в принципі впливає на історію цього народу, на його розвиток. І з історії, от якраз цих двох царств, ми бачимо. Чим більше вони відступають від Бога, тим більше приходить руйнування, захоплень і Розумієте, полому. старозавітна історія. Це для нас великий приклад. Там все гарненько розказано, що буде, якщо ми так будемо поступати. І ця трагічна історія народу на що нам каже, що коли втрачається істина церковність, я підкреслю, церковність істина втрачається, і тоді виникають дуже серйозні проблеми. А для цього народу вони були і в політичному аспекті дуже важливими, тому що е е е, так званий теократичний принцип існування народу, те, що Главою, так би мовити, є для них сам Бог, який їм відкрився, який їх ввів через пустиню, який творив для них чудеса. І якщо цей зв'язок втрачається, коли він втрачається, коли втрачається церковність, яка була чітко визначена ієрархічно і так далі, про що ми трошки поговорили там, і ця система священства. Трьох рівнів первосвященник, священник і Левіті, оця скіня, їхній храм, по суті, де вони спілкувались з Богом і приносили жерти, а потім це вже кульмінаційно завершилось єрусалимським храмом, де це вже було, так би мовити, підведено до такої вищої стадії, що вже єрусалимський храм це по суті, як кажуть, душа народу тут присутня і здійснюється істинне Богоспілкування. Але чим закінчилось, як ми знаємо? Перший храм будує цар Соломон, який мав для цього можливості. І ми знаємо, що на початку це мудрість, це зв'язок з Богом, і Господь показує свою присутність видимим образом у цьому храмі. Але чим закінчилося, як ми знаємо, також і Соломон, на жаль, здійснює помилки втрачає церковність, оці всі його, так би мати, гріховні тенденції до спілкування з язичницьким світом. Занадто велика увага до слави, до матеріальних таких досягнень, і так, далі, і так далі. Це приводить до того, що, по суті, і доля цього південного царства ідеї була вже чітко визначена на майбутнє, що вона закінчиться трагічністю. Тобто ми до якого висновку приходимо, що старозавітна церковність вона вже була чітко визначена, а це є посередництво, посередник як церква, яка здійснює цей зв'язок богоспілкування з народом, як Сукупністю. Ось, але коли вона втрачається, то виникають вже, вже трагічні завершення. І вадкозавітна історія якраз нам про це свідчить. Перший храм був зруйнований, народ приходить у себе. Оцей Вавілонський полон, де народ приходить у себе, тобто починає згадувати про істинного Бога і починає в цьому відношенні ну, робити певні зусилля у позитивному напрямку. Бог повертає цей народ на батьківщину, вони відбудовують другий єрусалимський храм, начебто вже так би мовити, прийшли в себе, і ця церковність якби відновлюється. До речі, вже, скажімо, формується більш чітко святе письмо, єздра, так який цю ініціативу проявляє. Але потім ми знаємо, що ця церковність знову приходить до занепаду. Вона завершується досить трагічно. А вже якщо говорити про новозавітну ну, церкву нашу, то так, знову ж треба підкреслювати, що якщо ми говоримо про богоспілкування і посередництво, воно присутнє, то це посередництво має бути тільки церковним. Індивідуальне богоспілкування ну, це я б, ще я, цікаве, але, в тому, але завжди треба пам'ятати, що для нас церковний простір це є якраз, ну, скажімо, той… Саме оптимальний, де Богоспілкування здійснюється у всій своїй повноті. Людина приходить у цей простір, їй не треба докладати якихось індивідуальних зусиль, таких, ну, людських, тому що вони завжди приводять до негативного. Хто шукає Бога індивідуально, незалежно від церкви, ну так, якщо узагальнити, завжди приходить до такого ну, ну небажаного результату. Звідси, до речі, ці всі єресі, секти. А чому вони виникали? Тому що людина виходить за межі церковного простору, який чітко оформлений, сформований. Новозавітна церква Христова. Вона чітко була оформлена, вона побудована. Також, ну, скажімо, якби такою основою була Ветхозавітна церква, де було істинне богопізнання, де була чітко визначена ієрархія, так само і Новозавітна церква будується. і Ієрархічно, це необхідно, тому що народ має мати церкву. А церква це якраз є ця повнота Богопізнання, де все є необхідно. Ну, всі складові, скажімо так. Вся повнота людина приходить, церква одержать все необхідне для того, щоб це богоспілкування було таким, по-перше, завершеним і повноцінним. Отець Олександр дуже цікавий образ. Ми якраз розгортали питання про Скінію, про храм. Єрусалимський храм, перший храм, другий храм. Якраз в історії цієї Скінії цікавий прообраз первосвященника. Раз в рік він заходить в святилище, де ніхто не має права заходити. І тут цікава думка слідуюча. Він приносить жертву. Приносить жертву за себе і приносить жертву за народ. Тобто тут теж ми бачимо таку трьохсоставність. Звичайно, Ну, це універсальний принцип. Ви знаєте, універсальний принцип, який закладений в історії спасіння. А Ветхозавітна церква це прообраз новозавітної. Ветхозавітна церква вона не досконала в значній мірі, тому що. Мала прийти Бога чоловік. Бог мав прийти на землю для того, щоб церква була повна цю місію спасіння, чітко визначити і завершити. Тому Ветхозавітна церква вона в цьому, цьому відношенні була підготовкою. прообразом. дуже гарно про це говорить святий апостол Павел, про Ветхозавітну церкву. Вона була прообразом, Вона була тінню майбутнього, вказувала, як має бути, що буде церква. Де буде також ієрархія, але вся церква вже буде мати повноту Божественного откровення, свята Троїця. Це повнота Божественного Откровення, новозавітна, повнота Божественного откровення, визначення і присутність Божа через церкву, через її танство, таїнство, які передаються. Завдяки благодаті, Святого Духа і так далі. і так далі. Це вже новозавітне вчення. Але Ветхозавітна церква вона була прообразом. І цей первосвященник це Борос Христа, Спасителя, який приносить жертву за весь народ і за себе. А чому за себе? Тому що він все-таки тільки людина. І Мойсей, тільки людина. І навіть апостол Павел на це вказує, да? Мойсей, це. Саме вище, що могло бути у Ветхозавітній церкві. Вийшло, він засновник Ветхозавітної церкви, ну, формально, скажімо так, але він тільки по апостолу, Павлу, тільки домоправітель. Тому що хазяїн прийде. У майбутньому хазяїн дома, домоструїтельства, є Христос Спаситель, Богочоловік. Про це апостол Павел прекрасно вказує. І тому бачите. Оце посередництво, як ми з вами вже визначили, воно має чітко визначений і внутрішній, і духовний, і історичний Отець Олександр, цікава така замітка, ми вже про неї трошки говорили і трошки її розкривали. Більшість людей все ж таки думає, що не потрібен посередник між людиною і Богом. Людина може напряму спілкуватися з Богом. Та ось як посте слідуюче питання. Чому ж тоді Бог використовує посередника для спілкування з людиною? Недаром упам'янули о пророках, о суддях. Чому саме через людину? Господь і тобто через одну людину, через посередника, і свою волю всьому народу. Чому через суддів Гедіона, Самсона Він руками людини і звільняє єврейський народ від іноплеменників? Чому ж сам Господь, ми бачимо цей принцип, не лише ми діємо до Бога по відношенню через посередника, Сам Господь діє до свого народу. На той історичний етап це єврейський народ. Чому він діє через людину? Чому він використовує це уроділ? Чому потрібен йому посередник в цьому богоспілкуванні, не в людиноспілкуванні, тому що він розвернутий до нас в цьому спілкуванні? Чому ж таки він використовує пророків, Ми знаємо, їх багато. Чому використовує Ну, Ми з вами відмічили, що все-таки посередництво воно розвивається еволюційно від простого до складного. Індивідуальне посередництво це первоначало. От ми привели для прикладу Авраама, От він спілкується. І це вже прообраз майбутньої церкви, як такої, тому що навколишня церква язичницька, неблагодатна. до речі, і в наших церковних піснесспівах говориться про язичницьку церкву. Вона неблагодатна, вона не знає істинного Бога. Але щоб побудувати благодатну церкву, треба йти поетапно. І це має бути особистості. Особистість доносити цю істину до народу. В цілому до народу звернутися ну як? Це, по суті, формально проблематично. І тут навіть з чисто людської історичної точки зору чітко визначається ця послідовність. Один стає священником, а потім від нього вже йде, так би мовити, побудова такого вже. Ну, скажімо, універсального принципу церкви, тому посередниці це, це церковність. А що таке церковність? Це чітко визначена система послідовності історії спасіння, про що ми з вами говорили вже ось. І тому завжди являється духовною проблемою, коли людина хоче за межою церкви знайти Бога. З ярисів, до речі, і так далі. Оці всі ініціативи, що якесь вдохновення, екстаз і так далі, це приводить до спотворення. І тому вже. До Христа вже це спотворення було чітко замітно, що коли від чітко визначено церковного простору, люди відходять. А це ми побачили вже на прикладі Ветхозавітної церкви, і тоді приходять пророки, Пророки, які вказують на те, що здійснена велика помилка, що істина церковність втрачається, і тоді виникає, ну, з точки зору вже нашого часу, неправильний духовний розвиток. Ну, Єріс відокремлення від церковної цілісності, а тоді церковна цілісність це і сам народ, як такий, держава, теократичність. І це був тут розрив відмітився. А коли цей розкол уже почав спостерігатися? Ну, якщо ці приклади приводити, як втрачається церковність? Коли народ почав вимагати царя, як ви знаємо, а чому почав вимагати царя? Тому що духовний занепад, от це період судів, до речі. Це Олександр, там цікавий аргумент. Так. Вони говорять, всі народи мають царя. Вони захотіли бути як. Вони всі. сказали, слухай, ми хочемо жити як язичники. Хоча в нас є церква, істина, але ми. У нас хочем... є царь Бог. А ми і ця... і... начебто є цар Бог, але ми хочемо жити як язичники. І це був ну, такий крок фундаментальний, тому що Самуїл так. Самуїл, який, по суті, здійснював цю місію духовну, який був посередником між Богом і людьми, доносив істинність, він був дуже засмучений. І що йому Господь сказав? Не засмучуйся, вони не тебе відкинули, а мене. Ти тут, як би, мог, мою волю передаш. І передай їм, що добре, будуть добре. мати царя, але майте на увазі, що події будуть розвиватися вже зовсім іншим чином. Дуже, дуже і дивіться, що стається, Саул, да? перший цар, у них став Саул. І там то чітко визначено, а що Саул мав такі великі духовні досягнення, це була людина досить ну, така. Він вражав тільки своїм зовнішнім виглядом, дуже високий, найвисокий, і можливо, як. Олександре, цікава іронія. Вони вибирають царя не по знанням, не по духовному даруванню Тобто народ, Низькість народу показана, да? народ, ну, про що йде мова? Що народ сам уже втратив цю церковність, вибирає собі, по-перше, царя, як у інших народів. Ну, це перший вже такий ну, дуже драматичний крок, який приведе до небажаних результатів. А друге, що як царя вибрати? Ну, очевидно, так би мовити, по їхнім бажанням. Ну і тут бачите, і воля Божа проявилася, як ви будете мати такого царя, який ви самі. Тобто тут дійсно здійснюється ця досить часто повторена формула, що кожен народ достойних своїх правителів. Ну це зв'язок, бачите, і вже в Святому письмі чітко просліджується. Що й Господь їм дав такого царя, якого вони заслуга по зовнішнім ознакам, а потім, що виявили, що цей цар почав втрачати дійсно свої позитивні якості, і, і тоді знаєте, який там дуже цікавий є. Фрагмент цієї історії драматичної царя Саула і Самуїла, пророка, коли Саул починає відчувати, що він втрачає зв'язок з Богом уже кінцево. І він чітко відчуває цю трагічність, і там, знаєте, є дуже драматичні такі описи, що він звертається до Самуїла, а йому каже, що ти поступаєш неправильно, що ти не виконуєш закон Божий. І тоді, в цій емоційній такій ситуації, дуже важкій, він просто вимагає від Самуїла откровення, щоб Самуїл звернувся до Бога і щоб Господь виказав свою волю по відношенню до нього. Бачите, як він уже вимагає церковності, але в той же час ця церковність втрачена. І вона настільки втрачена, що він робить ще один крок: звертається до волшебниці, тобто, до по суті, до сил. Темних, які б мали йому виказати волю Божу, через магію він це робить зробити. Бачите, як в Ветхому завіті чітко розставлені вже ці е, духовні питання: що якщо церковність втрачається, то людина взагалі починає блудити і заходить так, от цар Саул якраз є прикладом цієї трагічної ситуації. А в новому завіті чітко вже також вибудується вже новозавітний аспект церкви. І в чому він заключається, що церква стає вже вселенською для всіх народів. Тому що Ветхозавітна церква це якби підготовка. Треба було історично підготувати цю основу для новозавітної церкви, щоб був закон Божий, щоб був храм, щоб було уявлення про істинного Бога, щоб була молитва і так далі, і так далі. Оці псалми. Основа нашої молитви. Це ж видкозавітна церква, по суті. Ось вона молилась, вона знала, як молитись, як звертатись до Бога. І це була, так би мовити, і духовна історична підготовка до новозавітної церкви. Всі чекали мисів, як скажено, пророки і так далі. І знали вже, де він народиться, коли народиться. Це все в пророцтвах було, але тільки чітко було визначити. Церква Ветхозавітна мала його зустріти усі свої повноті. Але ми знаємо, що тут драматично розвиваються події, що сама церква також вже втрачає цю церковність, істину, і тут виникає такий ну, проблема духовна, як фарисейство, книжники, до яких уже звертаються безпосередньо Спасителі, як до Ветхозавітної церкви, яка в цьому відношенні зовнішньому втрачає цю церковність, внутрішній духовний зміст. Отець Олександр, ще одне питання з плея до старого завіту. Дуже цікава по жанру написання по стилістиці, взагалі по сюжету. Книга многострадального Іва. Там дуже цікавий елемент, точно його знаєте. І ось мене цікавить дійсно ваша думка стосовно цього моменту. Ця книга описує ніякого праведника, який має багатство, має великі стада, скот, має багато дітей. І по іскушенню лукавого. Він втрачає все. Господь посилає на нього кари. Спочатку руйнується його дім, гине вся худоба, погибають діти. Невдовзі, ми знаємо, дьявол просить в Бога, щоб він забрав в нього здоров'я, щоб -то його правітник не буде його благоволити, не буде восхваляти, коли він позбавить його всього. І він дійсно цього всього позбавляє. Тобто до нього приходить болезнь, хвороба страшна. Хвороба. І ось цікавий такий момент в житті цього Йовастрального. Коли Господь дає йому ісцілення, друзі, які до того облічали його, щось що твій Бог оставив тебе, сам Господь звертається до нього і говорить: «Візьми жертву від твоїх знайомих і принеси, і говорить до Його друзів. Дайте жертву Іову, і нехай Він принесе жертву мені, тому що лише його ліце я прийму, тобто лише його жертву я визнаю. Тобто сам Господь дійсно цікаві ці моменти, коли сам Господь показує, потрібен посередник у спілкуванні. Тобто вашу жертву я не прийму, але якщо вода стає Іову і він принесе жертву за вас, тоді я її прийму. Тобто, Господь знову ж таки використовує цю трьохсоставну структуру. Це один із прикладів. Дуже вдалий. Ви привели. Книга його дуже показова. До речі, нею цікавляться і філософи, історики, і так далі. І так далі. Одне з самих таких книг, на яку особливу увагу і звертають, тому що тут є проблема теодицеї, богоправдання, чому Господь посилає, дозволяє бути злу, чому помирають маленькі діти, чому младенці і так далі. Чому інколи така жорстокість проявляється? Ось. А тут глибинний духовний зміст, що Господь вказує на те, що людина це таке сотворіння, що воно може впадати в різні помилки, відхилятись від Бога, але не звертаючи ні на які випробування, якщо цей зв'язок підтримується, то завжди людина спасається. І тому на цьому прикладі, якраз показав, що людина може зберігати цей зв'язок, якщо цей простір істинності зберігається, оця церковність. Ну, це на індивідуальному прикладі він показав, що якщо є істинний зв'язок з Богом, а я якраз його показав, тому що він був праведною людиною, тобто він виконував закон Божий, але в той же час якраз він має пройти ці всі, ну скажімо, випробування для того, щоб показати приклад, що таке бути з Богом, навіть самі важкі часи. Це випробування, по суті. І якраз і випробувався народ, який йшов у землю обітуванню. Якщо він з достоинством виконав це випробування, він прийшов в землю обітування, тобто мета була досягнута. Але ми знаємо, що, на жаль, туди прийшли вже тільки потомки, а той народ який вийшов і так далі. Так само і в даному випадку, що Господь казує на те, що якщо ви маєте зв'язок зі мною, цей, якщо ви його підтримуєте, якщо у вас є така внутрішня сила, то, звичайно, завершення буде благополучним. І тут якраз це в образах, що він, у нього все було гарно, благополучно. Він певно і вважав, що мета досягнута, а це помилка. Ніколи не треба вважати, що мета досягнута, що я вже досяг такого рівня, що все буде добре. Приходять випробування, якраз ці випробування викристалізують нашу віру. Навіть сказано, як гарно ся тому письмі, що для того, щоб метал дорогоцінно очистився, його треба переплавити. Тобто, що вигорили ці домішки, а домішки це якраз недосконалість, гріховність людської природи, і через це переплавку, а по суті, це випробування людина виходить уже в такому досконалому виді. І тому якраз і у цьому відношенні як являється таким образом, що до кінця бути. І коли Іо дійсно впадає навіть у відчай, все-таки цей зв'язок зберігається, і там він доходить до якого висновку, що воля Божа це велика тайна, людина її не може прорахувати, і людина не може сказати, як Бог поступає. Він поступає по своїй волі. І завжди людина має тримати цю думку, що Бог, Божа воля, поступає завжди правильно. Якщо людина вважає, що це взагалі жах. Тому що виникає питання, чому гинуть маленькі діти, чому відбуваються землетруси, чому зникають цілі народи? Як же так, як же тут бути? І тут голос Божий: все, що робиться, це правильно. Це ви не розумієте. І там Господь дає внушення іову, що ти занадто хочеш багато зрозуміти, що для тебе не зрозуміло. І там навіть такі досить очевидні приклади, ось, дивись на того сотворіння, досить примітивне там. Яке Господь створив, і ти не можеш це зробити, і ти знаєш, що ти тут безсилий, тому що ти бачиш, що очевидно, що тут твоя людська можливість обмежена, а ти зібрався розсуждати про божественну справедливість і сприймай, якою вона є. Да, У тебе було все добре, гарненько, тебе у тебе дуже жахливо, але ти знай, що Господь з тобою, якщо він з тобою. Якщо ти робиш зусилля, щоб бути з ним, у тебе все буде добре. Не дивлячись ні на землетруси і так далі. Ну, Це проблема проблем, це глибинна проблема. Її задають філософи, історики і так далі. Як це так? Це одна з таких самих глибинних книг у цьому відношенні. А результат який, якщо так думати, з точки зору духовної, сприймайте волю Божу по відношенню до вас. Тут для вас головне основне, що сприймайте завжди з осміренням. З якщо навіть не розумієте, а людина не може зрозуміти цю глибинну тайну, Приймайте, як вона є. Ну, ось такий, по суті, педагогічний аспект цієї книги. Дорогі телеглядачі, на цьому наша тема і наша передача має йти до завершення. Або дійсно бачимо, тема досить обширена і досить глибока. Не вистачило б напевно і двох, і трьох передач, щоб роз'яснити її і розкрити. Та підсумок ми можемо сказати наступне, дійсно, бо спілкування це одна з найважливих функцій людини. Вона тісно пов'язана з цією функцією жаждою Богу, пошука Бога. Тобто ми маємо спілкуватися з Богом. Коли ми спілкуємося з Богом, ми починаємо уподібнюватися йому. Прекрасні слова говорив про теорію отець Олександр Гук. Коли людина бісідує з Богом, дійсно приходить мир і спокій її серця, приходить гармонія. Вона говорить з тим, хто устраює все. Тому дійсно для кожного християнина, для кожного вірника бажано знати, це спілкування потрібно і здійснюється воно через молитву. Чи потрібен нам посередник в цьому всьому? З відповіді з сьогоднішньої передачі ми дійсно це все бачили. Якщо взяти більш детально і глибоко, священник ніколи не ставиться посередником між Богом і людиною у східному розумінні, у православному розумінні він предстоятель той, хто стоїть попереду, не посеред Бога і людина, а той, хто стоїть трошки попереду, і може вже підказати, скоригувати, як потрібно обіслідувати з Богом, що йому потрібно сказати. Красиво говорить отець Олександр, дійсно, не може людина вийти в поле і сказати, що з нею почне бесідувати Бог. Але при цій зустрічі до тебе може підійти не сам Бог, а може підійти дещо інше. І це може бути досить трагічно і плачевно, про що історія неодноразово нам свідчить. Тому простірі церкви, ми маємо дійсно всі засоби, всі можливості, бо прийти і побесідувати з Богом, бо там зустріти живого Бога. І знаємо, дійсно, єдиний посередник у нас між людиною і Богом це чоловік. Христос Ісус, як говорить апостол Павел. А своїм божеством Він з'єднав людську природу до Божества, а своєю людською природою Божество з'єднав до людства. Тому і Він виступає єдиним посередником. А ми ж, дорогі браті і сестри, лише маємо бажання мати в дійсно бесідувати з Богом і молитися до Нього. А це можна сказати, одна з основних функцій кожного християніна. Амінь.